Щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли. В'ячеслав Новіков показує кімнату, яка до цієї ночі була спальнею. Це квартира тещі. Квіти та картини завалені. У стелі дірка, усе вкрито сажею. Цієї ночі чоловік був один. Це не дим був, це було як пиль, як цей самий, тобто таке. Тобто, ну, задихатися вже почав. Це не дим був, це був якийсь пил. Вже почав задихатися, бачу, вже почало сипатися зі стелі. Схопив паспорт, якісь документи і намагався вийти. Вийти не міг, тому що вже двері просіли, я їх вибивав. Просіла двері, я її вибивав. В'ячеслав каже, прокинувся близько першої ночі, коли зайнявся дах. Ну, абсолютно, не було страшно. Спочатку не було страху, абсолютно. Вже потім почав усвідомлювати, що трапилося. Кадри пожежі зафільмував В'ячеслав вже з вулиці. Палає на даху шестиповерхівки по вулиці Культури. Вогонь охопив 5000 квадратних метрів. Загасити його вдалося за 7 годин. Попередньої версії займання у рятувальників ще немає, сказав речник Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитро Чайка. Складність, по-перше, в конструктивних особливостях самого будинку. Він третьої ступені вогнестійкості. Це означає, що там всі внутрішні перегородки, перекриття і стіни є дерев'яними. У них є пустоти, вогонь швидко поширюється на значну площу. Рятувальній тесніці довелось пересувати це по бордюрам і по газонам, щоб дістатись місця призначення. Рятувальники вивели 13 мешканців будинку, серед яких люди з інвалідністю та діти. Ніхто не травмувався. Пошкодило 30 квартир у двох під'їздах. Живуть там 70 людей. Частина приїхала до рідних, ще 10 оселилися у соціальному готелі, розповіла заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. Це три подружжя, і це сім'я з трьох людей, і це один чоловік, який сам приїхав. Ми всіх їх заселили, в нас є такі можливості. На момент, коли ми прибули до нашого соціального готелю, там розгорнуто 50 ліжкомісць, 20 з них були свободні, і ми зайняли з них 10. Тобто і ще дві сім'ї взяли адресу цього готелю. До кінця дня у перших трьох під'їздах мають відновити тепло та газ. Наступної доби підключатимуть четвертий та п'ятий під'їзди, говорить перший заступник мера Олександр Новак. Ми будемо дивитися, яка сума, які саме ж пошкоджені роботи, чи які саме збитки завдані. І до цього ми плануємо надання матеріальної допомоги саме з міського бюджету, в тому числі на відновлення цих робіт. За словами Новака, спочатку у будинку зроблять тимчасову покрівлю, потім відновлюватимуть дах. Гроші на ремонт візьмуть з міського бюджету. Скільки він вартуватиме та коли зможуть відновити житло, поки не зрозуміло. Альона Рязанцева, Руслана Богдан, Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.